У Липовлянах корінні мешканці українців називають галіцеяни. Бо століття тому саме з Галичини приїхали сюди переселенці. Але у слові «галіцеяни» немає насмішки. Його асоціюють з побожністю, працьовитістю, економністю. Церкву у Липовлянах побудували через 15 років після того, як приїхали сюди перші українці. Сьогоднішні прихожани – це нащадки тих українців, які приїхали на початку 20-го століття, і тих, що після Другої світової війни переселилися з Боснії. Зараз це вже переважно змішані подружжя. Парафія налічує мало людей. Таких активних сімей є 117. Які підтримують контакт зі священником принаймні один раз на рік, зустрічаються з ним і той чи інший спосіб духовно або матеріально допомагають. Бачите, ці працьовиті бджілки, наші парафіяни, вони і утримують храм в чистоті, і цей храм утримують молитвенно. Тобто вони і приходять частіше і в більшому числі. У селі Липовляни діє культурно-просвітнє товариство «Карпати». Засновав його попередній парох храму, тепер же покійний Ярослав Лещишин. Отець Ярослав був активним членом і радником товариства. Допоміг в організації гастролей в країнах колишньої Югославії, Україні й Польщі. За свою столітню історію парафія пройшла через немалі випробовування. У злиденні часи, у часи війни, в 90-х, церква лікувала поранені душі. У селі Липовляни українці не піддалися асиміляції. Тепер важіль збереження традицій переподілений між церквою і культурно-просвітнім товариством «Карпати». Культурно-просвітнє товариство гарний щабель займає, досить займається з дітьми і з парафіянами, які хочуть співати, танцювати. Церква в духовному розумінні підкріплює літургія на українській мові, проповіді українською мовою, катехізація дітей, які, крім того, що мусять щось чути на хорватській мові, бо вже мало хто розмовляє, також вчать і «Отче наш» по-українськи, і вірування, і молитва перед причастям. І хто має бажання, може на українській мові прочитати апостола. Щороку на Різдво церква організовує особливі святкування. Діти колядують, демонструють українські традиції односельчанам-хорватам. У планах парафії – подорож в Україну. Дітей повезуть у літній табір в Рівне.